Пчел, это они летели с пыльцой. С пыльцой с рапса. Мы еще собирали, они были в конвульсиях. Это вот так пчелы на лапках собирают пыльцу, несут в улики. Виталий Кром вымив с пасеки два ведра мертвых бджіл. Это ж как раз эта вся лётная пчела, это та, которая должна была принести мёд. З 11 травня на цій пасіці в Новгороді-Сіверському почали гинути бджоли. Те ж саме відбулось і у сусідніх господарствах, каже Віталій Кром. Ці остатки пчели, да. Смотрите, вона ще тут є живі. Вони в такому стані, вона еле двигається. Бджоли загинули, вважає пасічник, через обробку пшениці та рапсу агрофірмою «Вінкор Агросівер». До його пасіки звідти, каже Віталій Кром, навпростець кілометр. До найближчих пасік – з 500 метрів. Ну, от 11 числа обрабатывалось вот это вот поле, да? Видно, сколько здесь падалки прошлогодней рапсы на этом поле. Вот за ним тоже оно было еще намного более желтое, потому что люди ходили прямо на утро после этой обработки, да, и по этой пшенице вырывали здесь этот рапс. Здесь стоял такой запах, ну, стоять возле поля было просто невыносимо, горло драло так, что нельзя было дышать. А это прошлогодняя падалка, это они не вовремя обработали гербицидом, да. Вот поэтому этот рапс прошлогодний зацвел прямо по пшенице. Для аграриев, да, они считают, что это у них бурьян. А пчела понимает, что это медонос, он цветет как медонос. Они обработали бурьян, все пчелы здесь посыпались. Віталій Кром каже, бджіл зміг би врятувати, якби знав, коли оброблятимуть поля. Агропідприємство про точний час оприскування пшениці не попередило. У повідомленні до міської ради вказані приблизні дати. З 8 по 20 травня буде проводитись обробка полів. Не зазначено, що це за урочище, поблизу чого, поблизу мікрорайону Радгосп, чи поблизу мікрорайону Льнозавод, чи ще десь. Щоб з'ясувати, що стало причиною загибелі бджіл, створили комісію. Обстежили всі ці поля, обстежили домогосподарства, де знайшли велику кількість дохлих бджіл. Це все відобразили в акції. На жаль, представник це підприємство «Вінкор Агро». Він відмовився надати будь-які пояснення стосовно препарата, яким проводилось оброблення. Агропідприємство порушило законодавство, не вказавши в попереджувальному листі про обробку полів отрутохімікатами конкретні дати і площі, каже керівник районного відділення Держпродспоживслужби Сергій Редкач. Також, каже він, агрофірма мала вказати, чим обробляли поле. Дирекція сільгосппідприємства не надала нам діючу речовину, чим воно оброблялось. Без цього ми не зможемо відправляти супровідні на відправлення в лабораторію на Київ. Керівник агрофірми, яку звинувачують у потравлі бджіл в Новгороді-Сіверському, Віктор Троцик, каже, сільські ради про обробіток полів попереджали і давали оголошення у місцеву газету. Конкретної дати вказувати у попередженнях не можуть. Тому що дощ пішов, ще щось, і ми написали б завтра, а завтра ми не проводимо, тому що вітер або ще щось таке вночі, або дощ. А безпосередньо з агрономом зв'язок. Тримайте. Телефон агронома в них є. Тому питання щодо законності використання препаратів і оприскування, я не бачу, що тут я щось порушував. Звинувачення у загибелі бджіл на пасіках у Новгороді-Сіверському відкидає. Каже, по-перше, комісія була створена без дотримання норм законодавства, тому акт не підписали. По-друге, винуватих може встановити лише суд за результатами експертиз. Від чого пчоли там погибають? Це треба вияснювати, проводячи якісь експертизи, внаслідок чого погибли пчоли. Сказати так, що це ми, це просто неправильно буде. Проведіть розслідування, скажіть, від якого препарату. У нас усі сертифіковані препарати, якими користуємося. Довести зараз, від чого потруїлись бджоли і знайти винних у їх загибелі, пасічник Віталій Кром не може. Без назви діючої речовини отрутохімікатів лабораторія не буде робити аналізів. Щоб захистити свою пасіку та інших бджолярів від повторних потрав, він разом з представником спілки пасічників України підготували звернення до керівництва держави. Що в цьому листі? В Верховній Раді лежать законопроекти про бджільництво, про застосування гербіцидів та пестицидів. І ми хочемо, щоб і аграрії, і пасічники працювали у законодавчому полі. Щоб вирішили на кінець це питання з цими потравами, щоб в Україні застосовувалися тільки препарати, які
дозволені в Європі. Копії листа направили до інших пасічників Чернігівської та Сумської областей, щоб ті також його підписали. Тетяна Лось, Євген Козинець. Новини на Суспільному.